Бахмутський напрямок залишається однією з найгарячіших ділянок фронту. Сили оборони продовжують просуватися вперед на флангах, відбиваючи у ворога панівні висоти. Це дуже непроста робота. Воїни 3-ї штурмової бригади показали атаку однієї з позицій ворога. Штурм закінчився вдало. Підсумок – квадратні кілометри звільненої території, 8 полонених і незліченна кількість знищених ворогів. Бійці 3-ї роти 2-го штурмового батальйону виходять із бронемашини і одразу вступають у бій. Далі, далі, рухайтесь! Бахмутський напрямок. У цілій сосмузі засіли російські окупанти. Територія ретельно замінована ворогами, але це не зупиняє наших воїнів. Бій важкий, росіяни щільно криють артилерією. Наші хлопці отримують поранення. Я 300! Давай, давай сюди! Наклавши катетер, вище рани. Українські штурмовики продовжують іти вперед. Я починаю зачищати Донбас! У ході цієї операції звільнено понад кілометр української території. 8 окупантів поповнили обмінний фонд. Парні, будете жити, зачем умирати? Виходіть! Пацани, не стріляйте! Пацани, без броні, без оружия, з піднятими руками! Ми не стріляємо, проходіть, ми не будемо стріляти. Росіяни намагалися контратакувати, але не вдало. Частина особового складу накивала п'ятами. Решта відправилася на концерт Кобзона. Михайло Манелюк, подробиці, телеканал Інтермарафон. Єдині новини.